Пане Костянтине, де перебуваєте, які маєте новини? Виходячи, виконує завдання Запорізької області, ситуація напружена. Російські окупанти пробують відбити позиції, видавити наших хлопців, повернути під контроль ті території, які вони втратили за крайні місяці. І вход іде все. Це арта, що є у росіян, їхні штурмовики, піхота, їхня штурмова ходить постійно, відбуваються стрілецькі бої. І впівдронами, і дронами камікадзе намагаються викурити наших хлопців з тих окопів, опорників, де вони засіли. Полюють постійно за нашими саперами, які намагаються там проводити відповідні інженерно-саперні роботи. Якби, ну, складно. Складна ситуація. Росіяни, у них є, на жаль, мікроскопічні успіхи, мікроскопічні, я підкреслюю, які вони просто завалюють артою і тілами своїх штурмовиків. А яка зараз у них тактика? Чи є широкомасштабні такі наступи? Чи це невеликими групами вони наступають? Вони наступають піхотою під прикриттям бронетехніки і артилерії. Нещодавно в Підроботино побував президент Зеленський, який вручив нагороди і провів там, власне, якісь наради. Які от результати цього візиту? Може, він десь до вас завітав? Ні, до нас не завітав. Які результати? Хлопці відбувають контратаки росіян, використовуючи різноманітну тактику і використовуючи той досвід, який набули. Ну, тактику ми не будемо обговорювати, тому що ваші ефіри не тільки патріоти дивляться. На загал росіяни, якщо говоримо про Роботіна, намагаються не тільки зараз відновити вогневий контроль над ним, і надалі у них є бажання повернути собі повністю контроль над цим населеним пунктом. На жаль, там тільки назва залишилась і обгорілі стіни від цивільних будівель. Цей населений пункт, там мешкало близько 500 жителів на момент повномасштабного вторгнення росіян. І росіяни, замінувавши за 22-23 рік там все в три ряда, натикавши купу техніки, маючи перевагу в повітрі, все одно втратили над ним контроль. І, звісно, їх десь обідка там є внутрі, вони дуже хочуть назад його повернути, але у них нічого не виходить. Росіяни добре підготувалися, треба визнати, до того, щоб не дати нам прорватися на запорізькому напрямку. Що зараз у нас з укріпленнями, наскільки ми готові були до цього зимового наступу російського, який триває, як вважається, з кінця ще осені? Насправді вони не тільки готувалися, вони активно моніторили інформаційний простір, де ті, кому не попадя, галділі про український так званий контрнаступ в Запорізькій області. Хіба що карти не викладали наступу, хоча ми пам'ятаємо деяких унікумів, які у себе в Фейсбуці викладали карти наступу ще часів АТО. Ось, по укріпленнях хлопці риються, копаються, дуже складно, почасти доводиться все це робити в чистому полі, ну, образно. Може, десь і були якісь лісополоси, лісопосадки, але росіяни крайні 2 місяці взяли на озброєння тактику просто артою там все випалювати під ноль, не можуть десь наших вибити, чи бачать якусь там лісопосадку, підганяють сонцепьок, просто уклали все, вибили, щоб навіть не можна було ніде заховатися, запрятатися, якби. І я ж кажу, що тому хлопцям доводиться почасти просто посеред голого поля вести оборону. Це неминуче веде до втрат. Ну, втрати є, звісно, це війна. Ми з вами в вашому ефірі неодноразово говорили, є загиблі, є втрати техніки, є хлопці з пораненнями важкими, ампутаціями, але на то працюють медики, налагоджена система евакуації. Запорізьким медикам величезний респект і уважуха. Ми їх побратимів реально повертали до життя, там просто витягували і осколки, і ставили на ноги, і проводили реабілітацію, що хлопці реально там ходили на костелях, на милицях, ледве ноги волочили за собою. Але після роботи
після золотих рук, фахових рук запорізьких лікарів вже все і без костелей ходять, і без милиці, і самі вже ходять, надалі проходять реабілітацію. Тут, звісно, респект, уважуха і велика подяка запорізьким лікарям. Хоча, звісно, бували і прикрі випадки, я досі пам'ятаю одного лікаря, ми йому сказали, що просто наступного разу його викинув в окно, тому що він, по-моєму, взагалі не одупляється, хто до нього прийшов, і що його просили допомогти і підлікувати поранених українських воїнів. До речі, з Підроботіна. І таке трапляється, значить. Може, людина просто перевтомлена вже, теж немає сил, хоча мені важко собі уявити, що означає немає сил, коли хтось поранений, так? Ні, людина просто оборзівша, просидівши декілька місяців на своїй посаді, вже одягнула корону, включила большого начальника. Ну, ми знайшли ще більшого начальника, який над цією людиною стоїть, який просто пояснив, що з нею буде. От і все. Як в армії сприймають чутки про відставку Залужного? Вони обговорюються, хлопці зайняті виконанням бойових завдань і тим, щоб, по-перше, стримати наступальні потуги ворога, а по-друге, максимально протискати його лінію оборони і продавлювати туди, на тимчасово окуповану територію Запорізької області. В Верховній Раді визнали новий законопроект про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики і не відповідає Конституції. Що ви про це скажете? Мобілізація потрібна. Вмотивованих хлопців і дівчат достатньо. Я кажу виключно по своєму оточенню. Воно доволі таке велике, розгалужене. Треба створити можливості мотивованим людям потрапити в мотивовані підрозділи. Коли до мене особисто звертається, я надаю контакти рекрутингових служб наших підрозділів, які входять в Легіон Свободи. Будь ласка, проходьте, займайте ті посади, на які у вас є хист, є досвід, будьте виконувати ті задачі, де від вас буде більше толку. Я дуже вдячний командуванню, що доручило мені займатися тими ділянками, де у мене є досвід, і від мене буде більше толку, більше користі і буде більший внесок в українську перемогу.